що зараз відбулося за останню добу, щоб ми, знаходячись на одній стороні барикади цієї, припинили ту дискредитацію ідеї, яку я запропонував. Причому дискредитацію ідеї в інформаційному плані в стилі найгірших геббельсівських, знаєте, контрпропаганд. Тому що коли до мене приходять журналісти і запитують питання, ми хочемо дати у вас взяти коментар на тему законопроекту про міжнародних агентів, то я не розумію, про що вони взагалі мене питають. Але я можу розібратися в цій ситуації. Тобто спеціально в публічну сферу запустили дуже некоректно агресивні тези, щоб дискредитувати саму ідею, ну і, мабуть, не в тому числі так прямо чи опосередковано, в тому сенсі, щоб причепити кілька дуже негативних речей, яких насправді там немає. Ну, перше, це є іноземні агенти. Ніяких іноземних агентів ні в назві, ні в тексті, ні в принципі немає і бути не може. Це навіть образливо по відношенню до будь-яких наших громадських активістів, які займаються цим справою. Друге. Чітка прослідковується паралель з російським антидемократичним, як кажу, політичному, в інформаційному просторі, прив'язка. Значить, з антидемократичним законом путінським відносно саме цих агентів міжнародних. Це друге. Третє. Спеціально формується думка про те, що якісь перешкоджання цей закон створює не сприяння, а перешкоджання роботи всіх організацій. І свідомо трактується норма, яку насправді дійсно можна трактувати і так, і сяк. Тут я об'єктивно до цього ставлюсь, але трактується після того, як я особисто вночі з паном Тараном Віктором, який з ним по телефону спілкувався, а також нашими колегами через мережі, пояснюю, що, по-перше, це неправильне трактування, так його трактувати не можна, по-перше. А по-друге, ніхто не збирається і не має наміру, і не мав ніколи наміру, щоб підприємці, які там чаю, каву, водичку нам там, чи приміщення дають в оренду, змушувати когось щось декларувати. Це повний абсурд. От, тому не треба цій частині так викривляти. Мало того, що ми готові, і я готовий навіть це заявляти публічно при доповіді цього законопроекту, щоб зняти будь-які інсинуації на цю тему. Але, тим не менше, це якби було використано. І наступне про так звані розстрільні списки, там, чи списки знищення наших організацій, які начебто тезу про ситуацію пов'язану з тим, що в моєму законопроекті пропонувалося, що ті організації чи активісти, які мають вплив чи можуть мати вплив на публічні рішення, чи на рішення, які мають величезний суспільний інтерес, вони мають бути в реєстрі НАЗК. Ідея дуже проста і зрозуміла. Ідея заявного принципу. Ви написали заяву, що ви в цій сфері працюєте, ви експерт, ви з цього питання можете бути запрошеним в будь-яку комісію, конкурсну, кваліфікаційну, будь-яку іншу. І автоматично це означає, що ви маєте здавати електронну декларацію. І коли ви приходите в міністерство, відомство, в якийсь орган, де когось обирають в такій комісії з громадськості, то вони дивляться, а в реєстрі є в такому? Є. Окей, будь ласка. Значить, зрозуміло, що ви цю декларацію здаєте. Але ніяких цих геббельсівських речей, пов'язаних з тим, що когось спеціально блокують для того, щоб заблокувати, це зробити не було. От, чесно кажучи, ця інформаційна кампанія, вона була зроблена на найвищому рівні. О, зразу кажу, на найвищому, причому з тими джерелами, які мають величезну довіру. Ну, тому що коли пан Юрчишин пише на своєму Фейсбуці, що зареєстрований законопроект 5318 про іноземних агентів, то українська правда начебто так ненароком публікує цілу статтю про те, що от в Раді зареєстрований законопроект Мільвянка 5318 про іноземних агентів. І очевидно, що всі ми, які читаємо українську правду, як достовірне джерело інформації, сприймаємо, що дійсно хтось зійшов з розуму, можливо, Дерігант зійшов з розуму і зареєстрував якийсь законопроект про іноземних агентів. А далі ці всі паралелі перетворюються в цю всю контркампанію пропагандистську і таким чином відволікають від тої суті, яка там є. Але намір один, я так розумію, тільки агресивно почати нападати чи захищатись, і я вважаю, що це не може бути, оця тактика не може бути, знаєте, інструментом нашої якісь професійні дискусії, коли ми говоримо про те, як це написати, як так зробити, як взагалі впровадити ці речі для того, щоб цього не сталося.
Тому це якби таке перше важливе принципове базове застереження, тому що я взагалі здивований, що так м'яко відреагувала Єврокомісія. Тому що якщо б я здивований, я поясню чому. Тому що якщо б я був керівником за цю відповідальність за цей напрямок і отримав би від партнерів своїх громадських організацій таку подачу інформації, як формально вона б отримувалась, то в принципі варто було б ще не більш жорстку реакцію якусь розраховувати. Але абсолютно точно і зрозуміло, що це перекручування і маніпуляція з рівною метою абсолютно чітко сформувати якусь точку зору. Тому я би не хотів, щоб у наших стосунках, які до цього часу взагалі ми в одну ногу і в одну точку тиснули і добивалися речей, щоб вони тут такі методи використовувалися. Тим більше, що персонально роз'яснення особисто я давав, ми про це говорили. Але після реєстрації. Ні, звичайно, після реєстрації. Звичайно, зараз про це поговоримо. Звичайно, після реєстрації. Звичайно, після реєстрації. І причому не тихої реєстрації, а публічної, з кожним виступом, кожен день. Брифінг, трибуна Верховної Ради. Три дні, Юрій. Будь ласка. Три дні від реєстрації. Я чув, що Лонгбо говорить тут законопроект. Зараз розкажіть, як? Зараз я поясню. Давайте, це дуже важливо. Зараз я поясню. Значить, це дуже коротко, про що законопроект? Законопроект. Крім питання пов'язано з тим, що громадські активісти, які беруть участь в рішеннях, і в тому числі, які отримують можливу допомогу або кошти для того, щоб здійснювати свою діяльність, але ці громадські активісти, які впливають на рішення, хто є? Фізичні особи. Фізичні особи. Так. Фізичні особи. Ну, давайте, ну, це громадські активісти не можуть бути юридичні особи. Це фізичні особи. Ні, всі фізичні особи, не тільки активісти. Це фізичні, дивіться, ще раз, щоб ми були коректні, це фізичні особи, які отримують які надають, секунду, які надають послуги. Які отримують кошти. Я читаю тут ваш законопроект. Фізичні особи, які отримують кошти. Так, які саме кошти майно. Надання послуг. Ні. Фізичні особи, які отримують майно, як безпосередньо, так і через фізичні, або будь-яким іншим способом. Так, зрозуміло, так. Ну, кошти отримати. Передбачені відповідальною програмою проєкту. Так. У нас в проєкті є кошти на... Почекайте, за що? За послуги, які передбачені... Роботи. За роботи. Або дають роботи, дають послуги. Правильно. Так, мова йде про що? Про те, що ми говоримо про те, що це ті особи, які... Треті особи. Будь-який спосіб. Слухайте, ну давайте я скажу, ви мене підкоригуєте. Ще раз говорю, ми мали з вами на увазі, і це я мав на увазі, що ці фізичні особи, які надають ці послуги, це ті фізичні особи, які є експертами, які впливають на рішення. Це не ті фізичні особи, які є підприємцями. Почекайте. Послухайте, ми говоримо про те, що якщо є якась недосконалість формулювання, яке можна трактувати так, ніхто не проти цього. Ми не зараз про це говоримо. Ми кажемо зараз про суть законопроекту. Давайте на початку про суті сконцентруємося. Суть дуже проста, що ті фізичні особи, які впливають на прийняття рішення по обранню прокурорів, суддів, міліціонерів, які входять в громадські ради доброчесності, які входять в будь-які інші громадські ради, які впливають. Ми маємо зараз в країні такий стан справ, коли в нас немає жодної довіри ні до кого, до держави фактично. Ні до інституції судової, ні до правоохоронної, ні до виконавчої, ні до якої, ні до законодавчої. Тому найбільша сьогодні є довіра – це до експертного середовища, до громадськості. Саме тому в нашій країні, як в ніякій іншій країні світу, фактично, як в ніякій іншій країні світу, передбачено в законодавстві вже зараз, що велика кількість фізичних осіб, які займаються саме цією роботою, включається в різну кількість різних комісій, які впливають на політичні і кадрові рішення по призначенню влади різного рівня. Чи то є судова влада, чи то є правоохоронні органи, чи то є інші органи. Тому, якщо такі політичні, а тобто це ті особи, які стають фактично публічними, ті, які здійснюють суспільно важливу роботу і мають суспільно важливі наслідки. Тому ідея була дуже проста, щоб ці особи, були максимально прозорими і ці особи мали обов'язок здавати електронні декларації. В який спосіб? Тобто, якщо від цієї діяльності ця особа займається, вона пише в НАЗК заяву, або організація, або особа, що я експерт, я цим займаюся, НАЗК автоматично це носить в реєстр, і ви тоді, коли вас обирають на ці різні посади, на ці різні дії, на різні такі функції, всі точно знають, що ви людина, яка прозора, відкрита і так далі. Велика кількість, в тому числі і пан Віталій, і громадських активістів, висвітлюють свої декларації уже і зараз, електронні. В чому тільки різниця? Також хотів, щоб ми це зрозуміли, що це суттєва різниця. Коли оприлюднюється електронна декларація на своїй сторінці, Facebook чи десь завгодно,
то фактично ніякої відповідальності за те, що там написано, немає. Юридично. Жодної, ніякої. Секунду. Коли ми здаємо, або ця механізм йде через електронне декларування, то включається весь той механізм, про який ми проговорили зараз. Тобто, мало того, що є відповідальність за кожну цифру, яка там вказана, але ще є обов'язок вказувати зміну майнового стану. А кримінальний кодекс заключається? Давайте, тут просто дуже накопилося багато у людей запитань. Не про запитання. Чи включаються статті Кримінального кодексу? До будь-якого декларанта в електронному вигляді є відповідальність наслідків, звичайно, кримінального адміністративного. Тому це є відповідальність. Це можливо. Це важливо обов'язково. Тому довіра до... Включаються. Включаються і адміністративного, і кримінального. Тому що це величезна довіра до тих людей, які туди здають декларації, і ті, які нічого не приховують і не можуть приховати. Тому що зміна любого майнового стану передбачає, що ти це маєш задекларувати. Якщо ти навіть це не задекларував, ти потім заднім числом не поясниш, що тобі хтось там щось подарував, щось ти взяв там в оренду, щось там тебе сталося. Це неможливо пояснити, тому що закон передбачає. Тому, але крім цієї норми, всі забули і просто випала ряд купа інших норм, які чекали свого часу. А я поясню, чому чекали свого часу, тому що ми домовилися, що ми не вносимо жодних ніяких змін, які можуть зачепити або під загрозу поставити запис декларування. Але так випадково в лапках, я думаю, що це в лапках випадково випало. НКРЕКП не попадає під декларування, всі члени комісії. Рахункова палата не попадає під декларування. Члени комісії інформатизації зв'язку не попадають під декларування. НАЗК не попадають під декларування. Мало того, ці особи поважні навіть не попадають під кримінальну відповідальність. Взагалі не попадають. А знаєте чому? Тому що їх випадково, знову ж таки в лапках, не прописали в кримінальному кодексі. Тобто виходить так, що якщо вони вчинили якесь корупційне правопорушення, ви їх не можете притягнути до відповідальності. На них це не розповсюджується. Розумієте? Тому ці всі питання після запуску системи електронного декларування цей законопроект був підготовлений і зареєстрований. От і все. Тому, але виникає питання, мало того, ці особи мають дати декларацію за 15 рік. За 15-й, підкреслюю. Процес пішов, і безумовно, велика кількість цих осіб зараз зацікавлено не здавати декларацію за 15 рік. Тому що вони здали у паперовому вигляді, без відповідальності. А зараз, коли в електронному будуть здавати, то, по-перше, треба порівняти. По-друге, це вже є відповідальність. І вони чудово розуміють, що чим ми далі це затягнемо, от ми затягнемо зараз наступний рік, це буде означати, що не буде логіки здавати за 15 рік. Тому що ми живемо вже в 17-му, закон набув чинності в 17-му, а здавати треба ще 2 роки назад. А давайте послухаємо трошки, вибачте, що перебиваю громадськість нашу, тому що у нас тут ще є багато людей і політологів, і громадських.